Новий рік не за горами. І з ним, як завжди, з'являється бажання відзначити його незабутньо. Безпрограшним варіантом, звичайно, будуть нові враження від новорічної подорожі. Досвідчені мандрівники переконують, подорожувати це зовсім не означає, що на це треба витрачати купу грошей. Треба просто більше знати про країну, у яку мрієш потрапити. Наприклад, в супермаркетах Америки, Таїланду і Гонконгу за 2 години до закриття починаються знижки до 50% на продукти, що швидко псують. Безкоштовний інтернет, наприклад, є в усьому світі, в бібліотеках і вишах. А у хостелах часто можна домовитися про безкоштовну ночівлю в обмін на прибирання або іншу допомогу. Практично всі музеї світу мають дні безкоштовних відвідин. Тож, як планувати бюджетну поїздку, ми розпитаємо у експерта з бюджетного туризму Соломії Щур. Вітаємо, Соломію, в нашій студії. Доброго ранку. У яких країнах тобі вдалося побувати, але при цьому витратити невеликі гроші? За останні 2 роки, відколи я почала вести свій блог про бюджетні подорожі, я відвідала приблизно 5 країн з 8 візитами. Це були найбюджетніші подорожі. Звичайно, на початку, коли я користувалась лише автобусами, вартість складала до 10 євро. Ну, це я кажу про проїзд. Наприклад, перша моя поїздка в рамках таких бюджетних проєктів – це є Львів-Краків за 5 євро. Угу. Це я кажу лише про транспорт. Якщо казати про загальний бюджет поїздки бюджетної, то, наприклад, це був Будапешт на все за 3 дні. З врахуванням хостелів, харчування, перельоту з Києва до Будапешта і назад я витратила 70 євро. Це найбюджетніше? Ну, це якщо врахувати з усім, так. А якщо це повністю найбюджетніше? Так. Знаєш, зовсім скоро нас чекає вже, як же я сказав, Новий рік. Як спланувати свою новорічну поїздку? І чи можна взагалі спланувати новорічну поїздку от перед новорічні дні якісь? От, власне, дуже добре, що я саме сьогодні з вами спілкуюся про це, оскільки завтра починається Black Friday. Проте вже сьогодні, вже цього тижня різні авіакомпанії влаштовують розпродажі, дуже великі розпродажі. Не тільки авіакомпанії, також інші транспортні, автобусні, залізниця. І в Європі це дуже популярний вид, така знахідка буквально для бюджетних мандрівників, щоб купити дешеві квитки. Це може бути навіть за 1 євро. Я знаю безліч прикладів, безліч акцій, які зараз відбуваються. Це дуже актуально. Куди долетіти за 1 євро можна? З України складно. Але тільки ми перетинаємо кордон з Польщею, там безліч варіантів. Ну, буквально з Варшави можна дістатися до, наприклад, до Барселони. Зараз Волотея проводить акцію, квитки по 1 євро. Ну, треба дуже слідкувати за цими акціями, треба бути завжди пильними. Соломій, ти мандрівник з таким величезним просто досвідом. Якщо говорити про Новий рік, то де його святкувати краще? Залежить, що кому подобається. Наприклад, я би святкувала Новий рік в Берліні. Я люблю Німеччину, я люблю різдвяні ярмарки. Це дуже така особлива пора перед різдвяних свят, і це просто захоплююче дивитися на цих всіх людей, на ці всі святкові миті, емоції, оформлення, дизайн. Що саме вражало тебе там? Які події в Берліні? Знаєте, дуже важливо, з ким ти їдеш в подорож. Угу. Це, мабуть, найбільше впливає на твою поїздку. Хоча також я люблю їздити сама, оскільки дуже зручно спланувати свій відпочинок і не завжди виходить з друзями скооперуватися, якщо їхати з України. Але дуже приємно відвідувати своїх друзів за кордоном. Тому, кажу ж, для мене цей фактор визначальний. З чого почати планування бюджетної подорожі? Є 2 варіанти. Або ви хочете дуже бюджетно полетіти, тоді вам потрібно бути відкритим на всі варіанти. Або ви хочете в конкретну країну, тоді хоча б за місяць, але краще за 3 місяці, слідкувати за різними акціями авіакомпаній або автобусних компаній і вибирати найдешевші квитки. Дешевше буде на автобусі? Чи є варіанти, коли і на літаку виходить дешевше, ніж на автобусі? Не завжди на автобусі найдешевше. Наприклад, з Києва літає авіакомпанія Wizz Air, і вона розпродає квитки і по 350 гривень, в той час, як на автобус можна на ті самі квитки купити, на той самий напрямок, за 700 гривень з Києва. Наприклад, з Києва до Польщі, з Києва до Катовіці, до Кракова коштує 800 гривень, а авіакомпанії ми долетимо за, в кращому випадку, за 250 гривень. Ми зрозуміли, авіаквитки, автобусні, це заздалегідь, от уже зараз треба шукати і планувати подорож. Так. Як нам зекономити на житлі?
Знову ж таки, залежить, до чого ви готові і наскільки ви готові економити. Бувають різні варіанти. Є сервіси, як відомі вже всім, Couchsurfing. Є також сервіс Airbnb. Тобто це такий сервіс для тих, хто здає свою квартиру за кордоном або в Україні, і ви можете за певну суму її використати для себе на тиждень, наприклад. Дуже гарно, якщо ви їдете великою групою, тобто в групі з 4 осіб, ви можете дуже дешево зупинитися в тій же самій квартирі, оскільки ціна за оренду однакова, незалежно, одна ви особа чи вас четверо, наприклад, і це дуже зручно для мене, я дуже часто використовую ціна, цей сервіс. Ціна, наприклад, от за скільки? Ну, може бути, наприклад, в центрі Барселони, я раз рахувала, дуже хотіла поїхати в Барселону, за 10 євро на добу з особи. Тобто 40 євро коштує на добу квартира, і ви зупиняєтесь, припустимо, в 4, ви платите по 10 євро за особу. А якщо брати хостели, бо я знаю, що коучсерфінг не завжди на всім подобається, тому що люди просто переживають навіть не за своє життя, тому що до незнайомої людини їдуть, в принципі. Якщо хостели брати, чи жила ти в хостелах, яка різниця між коучсерфінгом і таким типом житла? Так, я жила, власне, я згадувала про Будапешт, коли їздила, це така була моя пробна поїздка для того, щоб описати її на своєму сайті. Цікаво було, знаєте, в хостелі я ночувала в центрі Будапешта, це було 15 євро за 3 дні, і, ну, так, звичайно, дуже дешево, але я жила в такому mixed dorm, це називається, тобто є раз, два, три, чотири, здається, двоповерхові ліжка, там живе, відповідно, 8 осіб, і я, 8-ма. Це гарна можливість для молодих людей спілкуватися між собою, тому що туди приїжджають люди звідусіль. Тобто це можуть бути французи, німці, італійці в одному. Ну, звичайно, тільки дівчата, бо там є різні типи. Я вибирала для дівчат. І дуже так цікаво, ви всі діляться, чому ви туди приїхали, як, що, з ким, що ви намагаєтесь, що хочете побачити. Це гарна можливість для спілкування, ну для відпочинку не знаю, залежить хто який відпочинок любить. І останнє, як зекономити на харчуванні у Європі, адже харчі там не дешеві? Я дуже люблю про це говорити, оскільки я люблю сама готувати, коли я приїжджаю до певної країни. Наприклад, недавно я була в Італії на Сицилії, я також знімала квартиру по сервісу Airbnb. І досліджувала різні продуктові супермаркети, там є різні акції. Дуже рідко я харчуюся в ресторанах, оскільки це невиправдано дорого, особливо для туристів. Але ось коли ми відвідуємо якийсь продуктовий магазин, то це, звичайно, як для нас, для мешканців міста, там не буде супертуристичних пропозицій, це буде все бюджетно. Інша справа – це є місцеві ярмарки. Також дуже приємно походити, поспілкуватися, поторгуватися, якщо ви знаєте мову. Це дозволяє зекономити. Які бувають знижки в супермаркетах? Чи так само, як і в Україні? Все те саме. Є міжнародні мережі, є мережа Spar, яка дуже розповсюджена в Центральній Європі. Все як у нас, тільки важливо не переводити ці ціни в гривні. Якщо говорити про такі культурні заклади, як музеї, як виставки, як потрапити на такі безкоштовні дні, коли можна просто прийти і подивитись? Кожен музей в Європі, і, можливо, навіть у нас, має день відкритих дверей. Це раз, потрібно за цим слідкувати. Ну, і інша справа – не йти в той час, коли найбільші об'єми туристів хочуть попасти в той же музей. Це приблизно який час? Ну, в обід. Вони приїжджають зранку, поснідали і пішли. Так от вам потрібно попасти хоча б, ну, в годині 9, якщо вже відкритий цей музей, щоб не стояти в чергах. А чи є знижки для студентів, пенсіонерів і так далі? Чи можна так, там дуже гнучка система знижок. Інша справа, ви також навіть можете... Навіть якщо ви турист, так? Так, для туристів є така акція, як, ну, не в кожній країні, але в багатьох містах є City Card. Тобто ви купуєте картку міста, з неї ви можете вже не платити за проїзд, там все включено. І також включені деякі музеї популярні. Безкоштовно. Ти сказала, зачепила таку тему масовості. Взагалом, коли треба подорожувати? Якщо ми беремо, наприклад, зараз осінь, і в який час треба їхати? Це вересень, це жовтень, це листопад? Залежно від країни, від міста. Наприклад, Венецію неможливо побачити без людей. Тобто там завжди будуть натовпи людей. Ну, це добре, це, звичайно, гарно, туризм розвинутий в цих країнах, але... Багато людей. Багато людей. Я не знаю, що порадити. Коли вигідніше. Так, от коли вигідніше. Вигідніше, так. Це вже інша справа. Є поняття високого сезону, є низького сезону. Зимою менше люди подорожують, якщо не брати відрізок оцих різдвяно-новорічних свят. А, ну, десь...
до середини грудня можна бюджетно поїхати, і пізніше вже десь з лютого, якщо виключити цей період Дня Валентина, ну і так далі. Виключати всі такі популярні свята і... Можна, в принципі, дуже гарно можна відпочити. Так, так. Дякуємо тобі, Славі, за те, що завітала до нас. Дякуємо тобі за твої поради. Я ж нагадаю про як планувати бюджетну поїздку, говорила з експертом з бюджетного туризму Соломією Щур.